нашому місті відбулось судове засідання у справі щодо командного складу 53-ї бригади. Жоден з командирів своєї провини не визнав. Суд було перенесено, повторний розгляд справи відбудеться 1 березня. Санкція статті, яка загрожує командирам, передбачає покарання до 10 діб на гаупвахті. Цього разу суд викликав трьох командирів. Жоден з фігурантів справи не визнав своєї провини. На даний момент пройшло три судових засідання щодо заступника начальника тилу оперативного командування «Схід» Ігоря Чернієнка, начальника штабу, першого заступника командира 53-ї бригади Сергія Войченко та самого командира Валерія Водолазького. Звісно, не згоден. Чому буде розгляд суду? Я думаю, я скористаюсь правовою допомогою, думаю, суддя мені дасть таку можливість. Мені не стидно дивитися моїм солдатам, які були у мене підлеглими, коли я був командиром частини. Таких випадків я не допускав. Офіцера завжди є вихід. Звісно, це позор. Але я його не допущу. Я себе винним не вважаю. Крапка. Чому? Крапка. Обґрунтуйте, будь ласка. Суд вирішив. Командири, відповідальні за тилове забезпечення, заявили, що не встигли ознайомитись з матеріалами справи і попросили перенести її розгляд на 1 березня. Судді задовольнили клопотанням. Суд вважає клопотання обґрунтованим і таким, який підлягає задоволенню. Зв'язку з чим суд відкладає розгляд справи. Представники військової прокуратури були проти. Вони на власні очі бачили умови проживання бійців. Харчування немає, питної води немає. В лазні вони з 25 грудня не ходили. Це обов'язок командира, обов'язок кожного начальника вищестоящого – знати проблеми, скарги військовослужбовців і забезпечити їх всім необхідним. Військова прокуратура розслідує кримінальне провадження за бездіяльність командирів. Існує вірогідність, що хтось з офіцерів буде позбавлений волі на строк до 7 років. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.